Так, всем доброе утро. Я же по-українськи розмовляю. Всім доброго ранку. Сьогодні я записую влог, тому що. Ні, давайте так. Я йду вмиюся, приведу себе в порядок, тому що не очень в такому вигляді розмовляти. Просто мені незручно. Ну що, народ, поговоримо. Я буду паралельно їсти собі вівсянку. Ой. Короче, вівсянку. Можливо, ще й чай поп'ю з ромашки, ще не знаю. Спочатку поїм вівсянку. Отже, що сьогодні буде відбуватися? В принципі, мене попросили знімати влог. Я сьогодні не планувала знімати влог. Типу, мені здалося, що сьогодні не цікавий день, що вам тут знімати. Але мене попросили, тому я буду знімати. Отже, блін, я свій Mi Band забула в натішенні. Зараз пів першої, я проснулась в 10-й, пів 11-ї. Лежала, валялась на ліжку. Сьогодні неділя, 11 жовтня 2020 року. Так, на чому я зупинилась? А, що сьогодні за день? Чому мене попросили знімати відео? В принципі, день взагалі звичайний, нічого такого не буде, а от вечір обіцяє бути цікавим. Сьогодні, по-перше, є збори Nightlife Тернопіль. Типа там, де я старти давала, ви вже бачили це відео. І сьогодні день народження одного мого прекрасного друга, знайомого, старого друга. Я з ним вже дуже давно. Ну, як дуже давно? Звісно, не з дитинства, але довга історія, коротше. Якщо це, то я колись, може, знімлю з ним розмовне відео. І ми з ним розкажемо, як ми з ним познайомилися і так далі. Так що сьогодні в нього вечором день народження, то я, скоріше за все, піду до нього не день народження, аніж піду на Nightlife Тернопіль. Звісно, я би хотіла побувати і там, але я одна, я не розірвусь. За подарок йому це віддільна тема, тому що я не знаю, що йому подарувати. А дарувати просто щось таке, ну, типу, це не про мене. Коротше, я буду їсти. Так що, всім смачного, хто їсть, хто дивиться мої влоги. Всім дуже дякую. І підписуйтесь на мій канал. Ви задовбали дивитись і не... Ой, я трясу столом, і в мене телефон трусить. Ви дивитесь мої відео і не підписуйтесь. До речі, напишіть в коментарях, чому ви не підписуєтесь. Можливо, ви не вмієте? Можливо, вас навчити зняти відео, туторіал, як підписатись на канал? Щось око попало. Так, я зараз хочу собі заплести пару косичок, щоб вечором вони, типа, гарні були, потім волосся таке хвилясте. А якщо під вечір не вийде, тоді я собі просто накручу волосся, якщо захочу, звичайно. У мене є ось такі от резиночки, я ними буду закріпляти. А я, походу, не взяла, блін, фіксатор, типу, пінку для волосся. Христя, Христя. Ладно. Ладно, будемо пробувати так на волосся накручувати. Якщо щось вийде, то вийде. Якщо не вийде, то не вийде. Я хочу прямо аж звідси зверху. Типу як... Щоб був об'єм зверху також, а не тільки знизу. Тому я зроблю косички такі
Ні, я навіть на виворіт зроблю косички. Щось мене не влаштовує моє обличчя. Обсипає мене дуже часто. Треба знову походити до косметолога. Хоча я навіть місяць не пройшов, як я була в косметолога. Блін, запуталась. Треба ще раз ходити. Та, в принципі, я знаю, чому це так. У мене, типу, стресняк кожен день. Через стрес дуже появляються прищі, так що не нервуйтеся, старайтесь не нервуватися, добре. Я, в принципі, теж стараюсь, но... Хоча зараз я вже менше нервуюся, а раніше це я дуже сильно нервувалась. Мені косметолог, типу, сказала, вона зразу, типу, запитала. Почала задавати мені запитання, типа, що сталося, тому що я до неї вже дуже доволі довго ходжу. Вона в шоці була, що мене так обсипало знову. При тому, що я курс лікування, типа, пройшла. Вона запитувала в мене, чому в мене так обсипало. Почала задавати питання там про жіночі дні і так далі. Я, типа, кажу, що ні-ні-ні. Що, типа, та ні, типа, то не так, то ні, типа, все добре, і тут вона мені каже: а ти часто нервуєшся? Кажу, ну, зараз такий період, що да. І вона, типа, каже: а, ну, понятно, тоді, каже, тоді не нервуйся, бо в тебе така шкіра, такий організм, що ти схильна до прищів, так що. Любий виплеск гормонів, тобто вона пояснила, що такий виплеск гормонів, тфу, кажу, гормонів, адреналіну, та даже і гормонів, да, але в мене з гормонами все добре. Адреналіну, там є якісь там якесь слово, то є, якісь там, коротше, фігня. Якщо він дуже часто, типу, ну, кожного дня, типу. Виробляється, то це погано впливає на організм. А таке, як прыжок там з парашута і прыжок з мосту, це наоборот, воно корисне. Типа, це зовсім інший адреналін, як оцей стрес. Стрес-адреналін там теж виробляє. Так що, коротше, народ, не нервуйтеся. Нема чого нервуватися. Я це зрозуміла лише спустя півроку. Сьогодні лише. Ну, як сьогодні, типу, пару днів тому. Так що зараз мені набагато краще, але все одно шкіра все ще стресує, все ще вона по чуть-чуть, ну, по чуть-чуть я бачу, що все ж таки вона лікується, але треба їй чуть-чуть допомогти. В принципі, я зараз думаю попити вітаміни. Для шкіри, для волосся, для нігтів. Я тоді пила вітамін Е і Волвіт, вроді би. Дуже офігенно, дуже мені помогло. Типа, дуже було видно результат на шкірі і на волосі. Це прям. Ногті в мене, в принципі, і так нормальні, типу, вони не ламаються сильно. Навіть без покриття. Коротше, заплету все волосся і покажу вже вам результат. Так, зараз вже за 15:06. Косички я вже заплела, тут вони в мене хвостику, там такі, типу, хвостику. Намалюю трошечки собі вії. І все, в принципі. Це все, що я роблю з макіяжем. Намалюю собі вії. Ну, бо в мене вони, типу, світлі від природи. В принципі, вони в мене довгі, але. Так їх не видно, а як я намалюю тиші, то вона їх видно. О, стірка виправила. Так що зараз я ще вивішаю стірку. І будемо збиратися по чуть-чуть. Вже на 7 годину потрібно виходити. Ну, типу, потрібно вже бути там. Коротше, я вже зібралася, надіюсь, мене чути. Надіюсь, я нормально знімаю. Я вже зібралась, вийшла і. Зараз їхати, тому що столик на мене замовлений, так що я маю бути там як штик. Лишилось мені 20 хвилин, мені приблизно їхати 10 хвилин. Або йти. Якщо йти, то 20 хвилин. Якщо
приїхати кудись годину. Так що, ну, це якщо маршрутка приїде швидко. Так що, зустрінемося вже на місці. Будемо вітати нашого іменинника. Ви, кстати, його знаєте, ви які побачите, можливо, обрадуєтесь, а можливо і ні. Він ще знімався раз в моїх влогах, так що ви його маєте знати. Хто дивиться пильно мої влоги і не перемотує, хто його знає. Коротше, зустрінемося вже на місці. Чи я вже майже на місці, мені подзвонили і сказали, що іменинник вже на місці, і зараз я його маю зустріти. Так що я знімаю відео, щоб його зустріти. Десь біля економ-класу. Де десь? Я не бачу. Я не бачу. Ха! Я його бачу! Да, видно, я не знаю, що я видно. Привіт. Давай. Іменинник. Це іменинник. Ви його вже бачили. Я вже розказувала, що вони тебе бачили. Яке офігенне GoPro, блін, бо воно, знаєш, широкоугольне, і ти хоч так, тебе все одно буде видно. Іменинник, а працювати треба. Кстати, да, він бідний, блін, прямо з роботи. Ну, він, типу, фрілансер, але, типу, на дому працює. Але все одно, вот, з ноутбуком, блін, давай в ресторан на своє день народження. Це В'ячеслав, якщо хтось не впізнав його ще з старих влогів. Коротше, я виключаю, що ми зараз будемо заходити, щоб я нікого не смущала своєю камерою. Як мене зараз шарає? Що, як буде, чим пошвидше? Він пальцями намацує, де там вилка, щоб вставити. Клубні ребра, три шоколадні фондани, один це за цілки, один це за тайському стилі. Вона така помада виглядається, червона. І ця фондана мені. Коротше, ми вже прийшли. Ми вже тут ожидаємо. Мені через QR-код можете зв'язатися і розрахуватися лише готів. Добре? Він казав, що йому ще півгодини треба попрацювати, так що я теж зараз в сторіс буду там викладати всякі класні штуки. Так що підписуйтесь на мій інстаграм. Ще маю двоє підійти. Так, до нас під'єднались люди. І зараз В'ячеслав буде розпаковувати подарок, так що збіг зараз побачити, що там. Давай. Мені хлопці. Там, та-дам. Привіт! Не встиг. Смик. Передавай підписчикам привіт. Яким підписчикам? Моїм підписчикам. Підписчиків за два дня назбиралося. Інстаграмі. Так що... Ти постарався, чи що? Ага, якщо сама нічого не зробиш, то й ніхто не зробить. Так що все нормально. Ой, це картина. Я не знаю, куди дивитися, камера чи куди. Ви бачили цю реакцію? Це лучше, що було тільки в житті придумати. Вау, та ти що? Я цілий рік... Я то думаю, чого то мені вчора ви казали, треба купити рамку. Рамка, знаєш, ти теж малювала. Йо, це ти теж малювала. Так, щоб якось разнообразити наш вечір, ми вирішили, не кожен сам собі замовляє їжу, а всі замовляють один одному. Тобто зараз ми на чувачі зіграємо, хто кому буде замовляти хавчик. А як це буде? Типу, хто програв, той вилітає і та так, ні, типу, ну, по очереді? Янка мені, я їй. Що вона? Ну просто, ну, інакше не сходиться. Бо якщо, наприклад, що? Ну, якщо ти згодна,
Ні, чому? А, ти хочеш? Вона мені, вона мені. Да, або так. Ні, не треба кожен день вечір. Даниїл поставив рекети. Коротше, зараз ми будемо вирішувати. Так, це то, що ми замовили, точніше, це мені замовили, я навіть не знала, що мені замовити, це він сам собі замовив, тому що в нього брекети, я не знала, що йому замовити. Це ми всі разом замовили, а це Яна В'ячеславова замовила, а це В'ячеслав Яні замовив. Таке само, як в мене, тупо пацани, блін, думають. Боже, у вас один мозок до того. Дійсно. Коротше, всім смачного, хто їсть там, хто п'є чай. Все, ми вже вийшли з закладу. Зараз будемо розходитись по домах. Я так погано видно мене. Що розкажеш моїм підписчикам? Люблю хрестинку. Коротше, зараз ще трошечки буде квесу. Треба чекати на В'ячеслава, на іменинника. Типу зараз трошки покатаємося на машині. А тоді цей. А тоді будемо додому збиратися.